Юлія Світлична привітала зі святами державних службовців, представників органів місцевого самоврядування, військовослужбовців, діячів культури та освіти, а також підприємців та інших. Керівник області вручив їм державні нагороди та почесні відзнаки обладміністрації. Напередодні Дня Конституції та 100-річчя державної служби губернатор області Юлія Світлична вручила державні нагороди найбільш успішним діячам регіону. Очільниця області зазначила, що здобутки цих людей важко переоцінити, адже їхні імена вписані в книгу державотворення нашої країни. Шановні присутні, мені також приємно сьогодні відзначити тих, хто отримує державні нагороди, а також подяки і почесні грамоти до Дня 100-річчя державної служби. Державна нагорода – найвище визнання держави. І саме сьогодні президентом України відповідним указом вам дякує уся громада українська. Вам дякує кожен українець за те, що ви робите. Серед нагороджених заступник директора департаменту економіки та міжнародних відносин Харківської обладміністрації Олександр Лукашов. Він каже, сьогодні Харківщина розвивається як ніколи до цього. Ніхто не сподівався, що попри такі виклики, Харківській області вдасться вийти на такі високі темпи розвитку, що будуть реалізовуватися одночасно десятки, навіть сотні проєктів великих, які мають регіональне державне значення. Але сьогодні це є. І те, що нам сьогодні це вдається, це велика особиста заслуга президента України, керівництва держави, керівництва Харківської області, бізнесу, трудових колективів, громадськості, героїв, які захищають нас зі зброєю в руках. Присутні зазначили, що отримання таких нагород не тільки дає моральне натхнення та підтримку, а це й велика відповідальність перед українським суспільством. Серед вас – господарі, які кожного дня працювали, розвивали і будували. Серед вас – ветерани і учасники бойових дій на Сході, які кожного дня відстоювали і продовжують відстоювати суверенітет і цілісність України. Серед вас – митці, серед вас – вчителі, серед вас – державні службовці – всі, хто продовжує робити все задля того, щоб наша держава зміцнювалася. Дякую за ваш вклад, дякую за вашу підтримку і сподіваюся на подальшу нашу плідну і міцну роботу. Голова області побажала присутнім натхнення і впевненості у роботі. Катерина Махова, вечірні новини.